Вітаємо на інтерв'ю «Ефірі новини» у студії Олексій Фадєєв. Сьогодні виповнюється 75 років від часу Курюківської трагедії. Упродовж двох днів, 1-2 березня 1943 року, нацисти винищили майже 7 тисяч українців у селі Курюківка на Чернігівщині. Масове вбивство мирних жителів було каральною операцією угорських підрозділів. Після того, як червоні партизани напали на гарнізон угорських військовиків, вбили 78 солдатів. У відповідь каральні загони зігнали жителів села у центр і розстріляли. 9 березня фашисти повернулися в Курюківку для остаточної зачистки. Тоді село практично повністю спалили, а всіх людей знищили. На сході 5 обстрілів українських військових. На Луганському напрямі противник атакував в районі Світлодарської дуги. Під вогонь мінометів та гранатометів потрапили захисники біля селища Луганського. Неподалік Новгородського російські найманці били по наших укріпленнях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямі мінометним вогнем накрили наші опорні пункти поблизу Павлополя. Поранених і загиблих серед українських військовиків немає. Законопроект про національну безпеку зареєстрували напередодні у Верховній Раді. Тепер його має розглянути профільний комітет. Документ передбачає запровадження цивільного контролю над сектором безпеки і оборони. Зокрема, міністр оборони України і його заступників призначатимуть на посади з-поміж цивільних осіб. Також проект передбачає розмежувати посади начальника Генерального штабу та головнокомандувача Збройних сил України, які зараз обіймає Віктор Муженко. Решта положень документа спрямовані на підвищення ефективності всіх складових сектору безпеки і оборони відповідно до норм і стандартів НАТО та ЄС. Цей законопроект є безумовно пріоритетним, і я невідкладно направляю його на розгляд комітету профільному і даю доручення невідкладно його розглянути. Цей закон надважливий в час, коли Україна бореться з російською агресією. Він важливий нам як для реформи сектору безпеки, так він і важливий для важливого суттєвого кроку на нашому шляху до НАТО. У Черкасах триває транспортне протистояння. Власники маршруток хочуть підвищити ціну на проїзд з 4 до 5 гривень і просять дозволу на це у мерії. Чиновники ж наполягають спочатку покращити якість та забезпечити електронний контроль пасажирських перевезень. Станіслав Кухарчук про ситуацію докладніше. Ранок, година пік. Черкащани їдуть на роботу. Хтось поспішає втиснутись в переповнену маршрутку, а хтось вирішує почекати менш забиту. Раніше було краще, а зараз порічали інтервали, і вони рідше їздять. Людей багато, зутра всі одіти, поки тяжко сідати оці час. Бачите, під'їхали, забиті. Пасажири постійно нарікають і на якість перевезень. Маршрутки часто ламаються, та й обслуговування бажає кращого. Попри це, перевізники вже місяць домагаються погодження мерії на підвищення вартості проїзду з 4 гривень до 5. Напередодні по обіді на знак протесту вони навіть забрали з маршрутів автобуси, а містяни по кілька годин мерзли на зупинках. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли. Нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Через той демарш мерії зібрали нараду за зачиненими дверима. Влада вимагає покращити обслуговування в транспорті, задля контролю обладнати автобуси трекерами та перейти на електронний квиток. Перевізники ж вимагають підняти ціну на проїзд. На будь-які нововведення приватні підприємці йти не хочуть, запевняють Андрій та Юрій. Торік хлопці безплатно розробили спеціальну програму, яка б допомагала контролювати міські перевезення. І її зараз успішно тестують на комунальних тролейбусах, а от приватники від неї чомусь відмовляються. Вони не хочуть, тому що це контроль. Буде всім зрозуміло відразу, скільки людей вони перевозять, скільки в них насправді порушень. Вони кажуть, що це не потрібно. Переговори власників маршруток і виконавчого комітету знову завершилися нічим. Представники перевізників не розуміють, чому влада не хоче підняти вартість проїзду. Нарікають, що з нинішніми цінами на пальне та запчастини можуть просто збанкрутіти, та ще й пільговиків доводиться возити. 17 категорій. 17 категорій. Категорій, то розуміло. А
А людей не знаю. Це ніхто його не рахував. Це можна в соцзахисті спитати, скільки в них таких пільговиків, і будете знати. Я не знаю. Міські чиновники чекають чіткого обґрунтування здорожчання проїзду, а власники маршрутів натомість заявляють, що запропоновані мерією умови для них неприйнятні. Перевізники сказали ні, ми працюємо до кінця тижня, потім з'їжджаємо з маршрутів. Аби з наступного тижня убезпечити місто від транспортного колапсу, комунальний тролейбусний парк вже готовий вивести на маршрути додаткові машини. Підстрахувалися і з перевізниками з інших міст, які попередньо погодилися надавати послуги за 4 гривні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаси. З надією на золото у Києві напередодні до Кореї урочисто проводжали паралімпійську збірну команду України. У Пхьончхані на 7-й зимовій паралімпіаді за медалі цьогоріч змагатимуться 30 українських спортсменів. Проводжали атлетів і наші кореспонденти. Відстоювати спортивну гідність України на параолімпійських іграх наші атлети будуть вже вшосте. Цьогоріч у збірні 30 спортсменів, 10 з яких так звані лідери або ж гайди. Вони супроводжуватимуть учасників з вадами зору під час змагань. У Пхьончхані 19 атлетів представлять країну в лижних перегонах та біатлоні, ще один параолімпієць у сноуборді. Я хочу нам всім побажати удачі, вона нам всім дуже потрібна, ми дуже багато працювали. Тяжелый труд сопровождал. С первой паралимпиады тенденция подготовки очень большая идет. Чем ближе, дальше, вернее, тем больше профессионально подходит инвалидный именно спорт. Українську параолімпійську збірну урочисто проводжали напередодні. Рідні спортсменів, політики та журналісти. Привітати спортивну еліту прийшла й перша леді України Марина Порошенко. Вона передала атлетам український прапор із власними побажаннями. Я вважаю, дійсно, це вже стала така добра традиція, коли ми зустрічаємось для того, щоб проводити нашу збірну на змагання. Ви маєте незламний дух, що ви маєте неймовірну силу і прагнення перемогти. У спортивному рахунку українських паралімпійців за 5 минулих ігор 90 медалей, 20 із них золоті. Найвдаліше команда виступила в Турині 2006-го. Українці тоді повернулися з другим місцем у загальному заліку за кількістю нагород і з третім за золотом. Цьогоріч паралімпійці розраховують перевершити цей результат. Паралімпійський спорт давно не паралімпійський, і сьогодні досить складно завойовувати найвищі нагороди. Ну, я думаю, що нам вдасться здивувати, вдасться перемагати для всієї країни. Український прапор над олімпійським містечком у Пхьончхані замайорить вже за кілька днів. 7-і зимові олімпійські ігри серед сильних і незламних духом. Там стартують 9 березня. Даніл Снісер, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Далі новини з-за кордону. Щонайменше 15 людей загинули в аварії на єгипетській залізниці неподалік Каїра. Там зіткнулися два потяги. На станції від електрички від'єдналися два вагони. Вони перекинулися перед зустрічним товарняком, який їхав до Олександрії. Причини аварії з'ясовують. Парламент Каталонії сьогодні розгляне документ про підтвердження незалежності регіону. Ініціювала його ліва партія «Кандидатура народної єдності». Її підтримали ще дві політсили. Це поправка до основного документа, згідно з яким колишній голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон зможе знову претендувати на цю посаду. Нагадаю, торік у жовтні понад 90% каталонців на референдумі проголосували за незалежність регіону. Уряд Іспанії визнав голосування недійсним, а Карлес Пучдемон утік до Брюсселя, де перебуває і досі. Сервери німецьких МЗС та Міноборони атакували російські хакери. За даними видання «Шпігель», хакерська група, яку пов'язують із Кремлем, упровадила шкідливе програмне забезпечення на урядових комп'ютерах і змогла викрасти дані. Сліди атаки виявили кілька місяців тому, вона могла тривати цілий рік. Аналітики припускають, що атака на німецькі держсайти могла бути частиною масштабнішого кібернападу на країни Євросоюзу.
Директор із комунікації Білого Дому та одна з головних радниць Дональда Трампа, а в минулому модель Гоуп Гікс, подала у відставку. Офіційну причину оголосять у найближчі тижні. За повідомленням Reuters, Гікс напередодні дала свідчення щодо зв'язків Трампа з Кремлем, у яких, зокрема, зізналася, що, цитую, іноді брехала президенту задля його добра. На посаді Гікс пробула півроку. За часи президентства Трампа це вже четвертий директор з комунікації. І це всі повідомлення наразі, але вже о 9-й ми побачимося знову. На все добре.